Засідання РНБО та виступ його секретаря Данілова кожного разу як перегляд прем'єри фільму, анонс якого ти ще не бачив і про що в ньому піде мова, навіть не можеш здогадатись. Які теми обговорювали вчора, дізнаємось за мить. Міграційна криза в Польщі. Невже наступна Україна? Ми не виключаємо, що такі сценарії можливі і щодо українського кордону в тому числі. Секретні матеріали аналізують останні події і розбираються, чи чекати нам навали мігрантів, яких зараз не пускають до Польщі. Кордон Польщі та Білорусі. Куди з'їжджаються тисячі мігрантів, наразі під посиленою охороною. Однак місцева поліція вже заявляє про нелегалів, яких виявляють всередині країни. Звідки ви прибули? З Іраку. Так от вчора було затримано вщент заповнений нелегальними мігрантами мікроавтобус, який зовні виглядав як карета швидкої. Однак по-справжньому тривожний сигнал вчора пролунав із польського сейму. Тут заявили про підготовку посиленого контролю кордону не лише з Білорусією. Ми усвідомлюємо ризик того, що через ущільнення кордону міграційні потоки можуть пройти через Україну. Тому ми вживаємо відповідних заходів для зміцнення цього кордону по всій довжині. Чи означає це, що біженці спробують прорвати польські кордони вже не зі сторони Білорусі, а України? Де-факто ці сценарії підтверджують вже в уряді України. Не можу вдаватися в конкретні деталі, але можу сказати однозначно, що ми готуємося до сценаріїв подібних з сценаріями, які відбуваються сьогодні на польсько-білоруському кордону. Саме тому вчора на екстрене засідання зібралась Рада національної безпеки і оборони. Першим питанням було посилення нашого державного кордону через ситуацію у Білорусі. Хочу зауважити, це жодним чином не вплине на перетин нашого кордону громадян Білорусі. Мова лише про міграційні виклики та загрози. Деталі та рішень засідання не розголосили. Окремо варта уваги заява представника найбільшої фракції німецького парламенту. Нільс Шмі прямо дав зрозуміти, що в Німеччині розглядають Україну як можливий притулок для мігрантів, поки ті оформлюватимуть статус біженця. Так ми можемо дати чітко зрозуміти, що не кожен біженець автоматично потрапить в Євросоюз. Однак секретар РНБО публічно відповів, що не в захваті від такої ідеї німецького парламентаря. З якого переляку ми маємо їх брати до себе, якщо німці про них мають піклуватися? У нас є пропозиція соціал-демократів Німеччини взяти собі додому, скажімо так, по два, по три, по п'ять, скажімо так, до себе. От, якщо мали місто в Бундестагі, у них там є кабінети, хай вони беруть їх до себе і хай вони там знаходяться. Сьогодні міністр внутрішніх справ рушив на Волинь перевіряти готовність силовиків та прикордонників.